Коломия до зими готова. Всі котельні міста працюють, працівники бюджетних установ у кабінетах не мерзнуть. Про це розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білус. Зараз чиновники думають, що зробити, аби перезимувати. Адже вже декілька місяців триває проблема з ненадходженням коштів через державне казначейство. Опалювальний сезон в Коломиї розпочався 2 жовтня. На це є відповідне рішення міськвиконкому. Зробили це швидше, ніж звично, через погані погодні умови. На сьогоднішній день уже запущені всі котельні, окрім однієї. Але робота на стадії завершення, розповів заступник Коломийського міського голови Михайло Білоус. Виникла проблема на котельні по Костомарова при заповненні трасою водою. Теплотраса, вона ще з радянських часів, значить, була, скажімо так, не в найкращому стані, хоча минулий опалювальний сезон вона пройшла непогано. Зараз, коли заповнили трасу, труби показали, що вони цей опалювальний сезон не витримують, і зараз йде термінова заміна порядка 15 метрів цієї теплотраси. Всі інші котельні працюють, як кажуть, в штатному режимі. Щоправда, в день тепло вимикають, адже погода значно покращилася. Тепер комунальники думають, як належним чином забезпечити обслуговування міста взимку. Проблема виникає через фінанси, які місцеві бюджети не можуть отримати через Держказначейство. Тендер на обслуговування доріг в зимовий період виграло комунальне підприємство «Полігон екологія». Зараз ми готуємо техніку, але знову ж таки, в бюджеті було закладено закупівля грейдера. Ситуація невідома, тому що грейдер ми так і не закупили на даний момент. Знову ж таки, через проходження коштів через державне казначейство. І буде цей грейдер чи не буде, поки що сказати дуже важко. Аналогічна проблема виникає з продовженням ремонту доріг. Погода дозволяє, підрядники готові, але казначейство знову ж таки блокує кошти. Тому попередні роботи досі не проплачені, борг зростає. Але вирішити цю проблему на місцевому рівні нереально, розповідає заступник. Погодні умови дозволяють. Зараз ще б дуже багато ремонту було б проведено по місту Коломиї, якщо б не було проблем з проходженням коштів через державне казначейство. І з розрахунками з тими підрядними організаціями, які виконують ці роботи. Фірми готові продовжувати роботи, але навіть за ті роботи, які вже виконані, поки що ми розрахуватись не можемо. Держказначейство поки що гроші висять. Є така надія, що найближчим часом по дорожньому фонду нам їх мали би проплатити. І якщо дозволять погодні умови, ми продовжуємо ці роботи. Державне казначейство блокує кошти місцевих бюджетів. Принаймні про це із телеекранів заявляють очільники, міські голови маленьких містечок і навіть керівники деяких великих регіонів. У багатьох населених пунктах можливі проблеми із підготовкою до опалювального сезону, ремонтом доріг, будинків, лікарень і дитсадків. А у Держказначействі натомість заявляють, усі звинувачення на їхню адресу безпідставні.